Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про психологічну допомогу та реабілітацію військовим і цивільним під час воєнного стану. В гостях нашої студії – генеральна директорка комунального підприємства Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги Дніпровської облради, професорка, докторка медичних наук, заслужена лікарка України Світлана Мороз. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Світлано, чи багато людей, як цивільних, так і військових, зараз потребують саме психіатричної допомоги? Як змінилася ця кількість? Яка тенденція? Дивіться, от ми кажемо, психологічна реабілітація, психіатрична допомога, психотерапевтична допомога. І це така суміш незрозумілих понять, так. І ніхто не може зрозуміти, чому саме один раз психологічна допомога, другий раз психотерапевтична допомога. Ви спитали про психіатричну допомогу. І яка ж між ними різниця? Роз'ясніть, будь ласка, бо багато людей плутається, дійсно. Дивіться, насамперед кожній людині треба встановити діагноз. Діагноз має встановити лікар-психіатр. Згідно закону про психіатричну допомогу, діагноз будь-якого психічного розладу може встановити тільки лікар-психіатр. Це закон України, і закони треба виконувати. Так. Тому що лікар-психіатр відповідає за той діагноз, який він встановив. Діагноз надає можливість лікувати. І потім вже ми лікуємо медикаментозно або психотерапевтично, тобто словом. Психотерапія в Україні традиційно має два напрями – медичну психотерапію та психологічну психотерапію. Тобто медичний напрямок і психологічний напрямок. Медичний напрямок – це напрямок, який супроводжує якісь медичні кейси. Психологічний напрямок супроводжує якісь ситуації, які трапились в житті. От це таке розподілення обов'язків. І це розподіляє терміни, які зараз перемішані, бо, повертаючись до вашого питання, скільки людей потребує? Все населення України. Бо ми всі живемо в стресовій ситуації. І в стресовій ситуації, яка надмірна. Ми більш ніж 500 днів живемо в ситуації війни. І це неочікувано для кожного з нас. І кожна людина має ті чи інші психологічні або психіатричні наслідки цього стресу. Що складніше, з чим складніше справлятись? Знов таки, кожному по-своєму. Це залежить від статі, від віку, від можливості долати стрес, від багатьох-багатьох факторів, від соматичних захворювань, які є у людини, від оточення, яке є у людини, від багатьох факторів. Кожен стрес долається індивідуально. Так. І тому це потребує не спілкування один з одним, а спілкування з спеціалістом. З лікарем саме. Пані Світлана, яка ж тоді вікова категорія найбільш вразлива до психіатричних проблем, їх наслідків? І чи можемо ми сказати, що, наприклад, жінки чи чоловіки переважають в цій категорії? Можемо. Найбільш вразливі, як при всіх хворобах, це діти та люди похилого віку. На жаль, чоловіки виявилися більш вразливими, ніж жінки.
жінки в Україні виявилися найбільш стресоустойчивими. Наші жінки сильні і здатні долати стрес більш, ніж всі інші версти населення. Наші військові, вони не перевершені, але вони знаходяться під такими стресовими умовами, що їм найважче, ніж всім. І крім того, що вони знаходяться в надто важких умовах, вони ще знаходяться під впливом тих впливів зброї, яка на них впливає. І велика кількість контужених, які ми маємо, це теж наслідки війни, і вони мають великі психіатричні проблеми. На жаль, так. Пані Світлано, з якими ж діагнозами до вас приходять? От якщо порівняти, як було до, ну зараз ситуація в країні поділилась на до і зараз, так як є. Так. От якщо порівнювати, ви працюєте з такими людьми, ви знаєте це все зсередини, з якими ситуаціями зараз приходять? Ну, дивіться, для мене війна почалася в 2014 році. І ще тоді ми казали, і ми написали в 2017 році книгу «Війна в Україні. Патаморфоз психічних та поведінкових розладів». І тоді ми писали про те, що змінилася структура психічних розладів. З'явилося багато людей, які мають психічні розлади після контузії. З'явилося багато людей, які мають психічні розлади після важкого стресу, тобто переміщені особи, які втратили все – житло, близьких, професію, місце роботи, все, що в них було до початку війни. Діти, які втратили батьків, люди похилого віку, які втратили дітей, і так далі, і так далі. Багато з'явилося людей, які мають тяжкі депресивні розлади, тяжкі тривожні розлади, тяжкі розлади сну і багато інших психічних розладів. Так, на жаль, наслідки не дуже втішні, і кожна людина з цим якось бореться. Головне вчасно звернутися за допомогою і до лікаря. Ситуація в країні важка, і це на кожному відображається. Хочеться знати, як же організована амбулаторна і стаціонарна психіатрична допомога під час війни саме у Дніпрі? В нас зараз дуже велике навантаження на нашу лікарню, на наших лікарів. Треба приймати до уваги, що багато лікарів, особливо жінок, поїхали за кордон і вони не повернулися. І ті, хто залишилось, мають навантаження в 2-3 рази більше, ніж до війни. Але ми намагаємося надати допомогу всім, хто звертається до нашої лікарні. По-перше, у нас працює телефон довіри. І всі, хто дзвонять на наш телефон, можуть отримати допомогу психолога, лікаря-психіатра та навіть любу консультативну допомогу. Давайте його озвучимо для людей, щоб люди знали, куди звертатися. Я не пам'ятаю номеру. Я зрозуміла. Да. Де його люди можуть знайти? Люди можуть його знайти на сайті лікарні. Все, так. Тобто дистанційно вже якусь певну допомогу, консультацію можна отримати і зрозуміти, що робити так. Далі. Так. По-друге, у нас є платформа «Спокій» всієї Європі, всім біженцям, всієї Україні. Ми надаємо консультації по комп'ютеру, наші лікарі працюють на цій платформі, і якщо на ній реєструється люба людина з України або яка знаходиться в Європі, ми теж надаємо консультації.
Окрім того, якщо людина звертається в нашу лікарню, для цього не потрібно нічого, потрібно тільки звернутися, ніякого направлення, нічого не потрібно. Людина звертається, і вона може отримати амбулаторне обстеження, і психіатричне, і психологічне, і соматичне. І може отримати стаціонарне лікування. Ми також працюємо в програмі першої леді України Олени Зеленської «Ти як?». І згідно цієї програми ми надаємо всім допомогу всіх рівнів. Пані Світлано, а як з психіатричною реабілітацією? Чи існує такова у нас і скільки вона може тривати? Ми законтрактовані на такої окремої реабілітації психіатричної або психологічної не існує. Це комплексна реабілітація, тому що неможливо реабілітувати тільки психіку. Так. Людина – це біопсихосоціальна істота. Тому ми реабілітуємо і психіку, і фізику, як ото кажуть, і соціальне оточення. Тому комплексна реабілітація існує в лікарні і амбулаторна, і стаціонарна. І якщо до нас звертаються люди, які потребують реабілітації, ми таку допомогу надаємо і амбулаторно, і стаціонарно, і цивільним, і військовослужбовцям. Зараз ми будуємо спеціальний центр. Хочу подякувати і нашій обласній військовій адміністрації, і нашій обласній раді депутатам за те, що виділяються кошти на реконструкцію цієї будівлі. У нас буде окремий, дуже гарний реабілітаційний центр Фодінковки, там окреме здання, окрема будівля для там буде реабілітаційний центр для військовослужбовців. І у нас існує програма Соломія з німецькою клінікою Шаріте. Ми працюємо з ними, нам виділили теж кошти 150 тисяч євро для закупівлі реабілітаційного обладнання і реабілітаційних програм. А поки ось ви говорите, що кожна людина може потребує так такої допомоги, чи вистачає місць, де ці люди лікуються? І військові, і цивільні. У нас дуже велика лікарня. Наша лікарня має історію 125 років. Це, мабуть, сама велика лікарня в Україні. Ми маємо більше, ніж 1200 ліжок. Якщо бути точною, то 1269 ліжок. На жаль, будівлі лікарні старовинні, але ми намагаємося зробити їх приємними для перебування, і поки що вистачає. Зрозуміло. Поки що вистачає. Ми приймаємо дуже багато і бійців, і цивільних людей, поки що вистачає. Пані Світлано, як фахівець, які поради можете дати як військовим, так і цивільним щодо подолання наслідків важких перипетій? Поради давати дуже трудно, тому що кожна людина долає стрес по-своєму. Перша порада – бути поруч один з одним. Допомагати друг другу. Підтримувати. Так. Це перше і головне. Друга порада – працювати для інших. Бо коли ти працюєш для когось, ти забуваєш про себе. І третя порада – якщо більше, ніж дві неділі, два тижні, ти не можеш здолати наслідки стресу,
і симптоми хвороби не проходять, ти повинен звернутися до лікаря. Обов'язково. Дякуємо за такі поради. А як же не допустити депресій взагалі от в ситуації такі, що ми можемо це застережити і підготуватись якось до цього? Знову таки, дивіться, поганий настрій і депресія – це різні речі. Депресія – це хвороба, а поганий настрій – це відповідь на якісь ситуації в житті. Поганий настрій – це норма. От, наприклад, вчора була тривога, скільки часів, я не пам'ятаю, було дуже страшно. От у мене був поганий настрій. А коли тривога закінчилася, і в нас було тихо, і нікого не розбомбили, і наше ПВО спрацювало, в мене став гарний настрій. Так. А депресія – це трохи інша річ. Депресія – це така ж хвороба, як, я знаю… Кашель, насморк, так, просто. Так, так, угу. Грип. Угу. І профілактика депресії – це здоровий образ життя. Профілактика депресії – це позитивне мислення. Профілактика депресії така ж, як профілактика всіх інших хвороб. Але це тема окремої бесіди. Так, вибачте. Звісно. Так. А як же людині зрозуміти, допомогти, коли треба йти до психіатра? Але ж багато вагаються людей і немає рішучості, щоб звернутися до лікаря. Це, на жаль, наслідки радянської системи. Тому що я працювала за радянських часів, і я пам'ятаю, тільки людина звертається до психіатра, її ставлять на облік, вона не може не їздити, автомобіль водити, не може не за кордон виїхати, вона нічого не може. Зараз такого немає. Звернення до психіатра – це звернення, як до будь-якого лікаря. Це повинно бути нормою, тому що лікар-психіатр – це такий же лікар, як любий лікар. Хірург, офтальмолог, тому що психіатр лікує функціональні розлади нервової системи. І ніхто інший не може це лікувати. Як людина повинна це знати, якщо дві неділі в неї є якісь симптоми психічних розладів, наприклад, роздратування, вона повинна звернутися до психіатра. Якщо в неї дві неділі є симптоми депресії, вона повинна звернутися до психіатра. Бо, наприклад, депресія може бути початком не тільки психічних розладів, а і, наприклад, онкохвороб теж. Тому не можна махнути на депресію рукою. Не можна сказати, та піди потанцюй, або випий, або щось ще зроби. Це дуже і дуже серйозно. Тому потрібно звертатися до лікаря, щоб він правильно поставив діагноз. Те, з чого я почала свій спіч сьогодні. Дякую, пані Світлано. Дійсно, зважати на своє здоров'я потрібно, потрібно його берегти, бо за цим можуть бути дуже негативні наслідки і неприємні для нас. Дякую за те, що завітали, дякуємо за професійні поради. Нагадую, ми сьогодні говорили про психологічну допомогу та реабілітацію військових і цивільних під час воєнного стану. В гостях нашої студії була генеральна директорка комунального підприємства Дніпропетровської багатопрофільної клінічної лікарні з надання психіатричної допомоги, професорка, докторка медичних наук, заслужена лікарка України Світлана Мороз. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».